Шановні мешканці Білої Церкви, з введенням закону про комерційний облік на споживача покладено зобов'язання передавати показники квартирних приладів обліку. У разі, якщо дана інформація відсутня на підприємстві протягом 3 місяців, нарахування ми маємо здійснювати як по квартирі, яка не оснащена квартирним приладом обліку. При наданні інформації ми будемо виконувати перерахунок. Тому з метою запобігання даних ситуацій та коректного нарахування просимо вас вчасно передавати показники лічильника. Для цього ми для вас забезпечили особистий кабінет, кол-центр з безкоштовним номером телефону, Viber, SMS-повідомлення, або зайти на офіс і вивіритися з нарахуваннями та оплатами.